Вітаю на Новому Християнському, в ефірі програма «Кулінарний фронт». На нашій кухні ми готуємо страви, які легко та швидко приготувати в польових умовах. А коли готується страва, приємна бесіда з очікуваним гостем прискорює час та дарує настрій. А це важливо в наших реаліях. На долю нашої країни випали непрості часи. Боротьба з українською мовою, боротьба за державність, трагедії Голодомору – все те було неначе історична далека казка створів Шевченка, Франка, Лесі Українки та інших. Але виявилося, що наша незалежність не дає спокою ворогові. І нам всім ще треба довести, що ми єдиний, сильний та вільний народ. А так хотілося тиші і розвитку. Гості кулінарного фронту – пастори, волонтери, капелани, єпископи, які не змогли стояти осторонь, коли в Україну прийшла біда. І сьогодні мій гість – Сергій Анохін. Вітаю вас. Вітаю. Дуже рада, що ви прийшли. Як вам наша студія? Дуже затишна, дуже зручна. У вас є улюблена страва? Моя улюблена страва, якраз у вас на столі є яйця, а я можу їх їсти і зранку, і вдень, і вночі. О, да, бачите, як ми вгадали. В будь-якому вигляді, у будь-якому. А хто вас готує вдома? Моя дружина. Я іноді готую, але немає багато часу. Я зрозуміла. Іноді таке, може, смачне, пиріг якийсь можу зробити. Ви можете робити випічку? Навіть борщ. Один раз варив. І казали, що непогано вийшло. О, не перевершено. Да. Хочу повернутися до нашої основної теми. Ви пам'ятаєте свій ранок 24 лютого? Де вас застала війна? Пам'ятаю. Я був в Бучі. Ми були в Бучі. Я прокинувся о 5:00. І я відчув, як все здригається навкруги. Угу. Гостомельський аеропорт від нас десь біля 2 кілометрів, і там вже бомбили. І я зрозумів, що почалася війна. Я дав дружині і дітям трохи ще поспати, бо я розумів, що буде дуже нелегкий день, і вони відпочивали. І я зрозумів, що почалася війна. Я побачив, як їздили машини вже по дорозі, я бачив таку суету. Так. Люди намагалися втікти, і цей день я запам'ятав дуже гарно. Ви евакуювали свою родину? У мене троє дітей, і у мене є троє ще прийомних дітей. Вау. Троє дівчат, за якими ми піклуємось. І в мене дві дівчинки моїх і старший син. Я сказав дружині, щоб вона взяла дітей і виїжджала на Західну Україну, на захід України. Але вона сказала, я залишусь з тобою. Вона нікуди не поїде. Каже, що відбуватися буде з тобою, буде відбуватися зі мною. Тобто ви весь час були там з дітьми і з дружиною? Так. Ми в цей день, ще 2 тижні до війни, ми робили оголошення в церкві нашій, що якщо буде війна, у нас в церкві є підвал. Великий підвал на всю церкву. І ми сказали, якщо буде війна, ви можете прийти і знайти притулок тут, захист. Ви здогадувалися, що нам буде таке, так? Да? Ну, знаєте, якщо ми дуже уважно слухаємо Господа, він нас попереджає багато про що. До війни я придбав 80 літрів палива, я придбав генератор, 50 кілограмів муки, 50 кілограмів цукру. І весь цей час ми використовували те, що я придбав. І я розумів, що буде війна. Тому за 2 тижні до війни ми робили оголошення, що буде можливість прийти і знайти притулок у нас в підвалі. Ви знаєте, мене це вражає, тому що мені здається, що багато б людей, які б знали і так відчували, то вони б, мабуть, би поїхали, а ви лишилися там. Я скажу так, 23-го мені зателефонував мій брат, і він сказав, що люди, які дуже близько до воєнних, вони військові, сказали, що зранку буде почнеться війна. Тобто, що в тебе є час зібрати речі, дітей, дружину, сісти в машину і виїхати на захід України чи за кордон. Вони попередили і сказали, що це буде точно. І воно так і відбулося. Але я вирішив залишитися вдома і біля тих людей, які потребували. І в перший день, коли ми залишилися в церкві, в церкву прийшло десь 60 чоловік вже, в підвал. І вони не знали, що робити.
І ну, була можливість, і ми ще з одним діаконом залишилися в церкві і допомагали людям, почали допомагати їм. Як воно психологічно знаходитись в тому місці, де звідки всі ну, виїжджають, звідки всі втекають? Як ви там, як це було для вас? Ну, знаєте, перше, що по-людськи хотілося, поїхати. Бо, ну, сказати, страху не було, був страх. Ми ж люди, це так природньо для нас да. Щось боятися, але я мав впевненість в тому, що я маю бути на цьому місці. Тому я залишився не тому, що я такий храбрий, а тому, що Господь мені сказав, ти маєш залишитися і бути з цими людьми. Все, для мене вже не було іншого, і для мене дуже важливо було те, що моя дружина, вона підтримала мене в цьому. Вона не почала тягнути мене, казати, давай, виїжджаємо. Вона сказала, я з тобою, все рішення, яке ти будеш приймати, я підтримую. І все, це для мене було дуже важливо, те, що вона залишилася зі мною. Це не перевершено. Я настільки просто в захваті від нашої розмови, що навіть забула розказати, що ж ми все-таки готуємо. Да. Сьогодні ми готуємо шакшуку. Це страва, яку можна готувати на вогні. До речі, на цю страву мене надихнув один тік-ток військових, де вони її готують. І для цього нам знадобиться рослинна олія, помідори, цибуля, часник, прянощі, сіль, цукор, яйця і петрушка. Ось така у нас сьогодні буде страва. Вже дуже смачно пахне. Да, ну це поки цибуля стане золотавого кольору. Який у вас зараз напрямок в служінні? Чим ви зараз займаєтесь? Ми зараз допомагаємо людям, які втратили... Ну, неважливо, що вони втратили, бо багато людей втратили житло, втратили майно, втратили близьких людей. Бо по Бучі дуже багато до нас приходять людей, які... Вони приходять і кажуть, ну, на моїх очах розстріляли мого чоловіка. І я не можу спати, я не можу забути, я не можу з цим впоратися. І ми спілкуємося з ними, ми молимося з ними. Ми також допомагаємо з їжею. У нас такий волонтерський центр. Ми вже десь роздали, я думаю, 400 тонн їжі. І речей, і багато людей приходило до нас і приходять ще, і ми допомагаємо їм. Вони, знаєте, багато людей думають, що вони потребують чогось, ну, їжі чи речей. Але насправді вони потребують Господа, тому ми їх знайомимо з Господом. Зараз у нас в церкві, до війни у нас було десь, ну, приблизно 100 чоловік ходило на служіння у неділю, а зараз у нас близько 300-350 чоловік. Зросла церква. Дуже зросла. І люди спочатку, коли вони приходили на служіння, вони приходили щось отримати, а зараз вони приходять і вони свідчать, вони кажуть, спочатку ми приходили для того, щоб отримати якісь там набори, а зараз ми приходимо, тому що нам подобається слухати. Ми відчуваємо мир в наших серцях, коли ми чуємо спів, чуємо проповіді, просто знаходимося в цьому залі. Тому зараз у нас таке направлення роботи з тими людьми, які залишилися, які приїжджають. Важче працювати з тими, хто залишився на час окупації, на цей місяць, бо вони трохи такі, знаєте, розгублені. Вони не знають, що їм робити, вони не знають. І трохи злість в них є на тих, які поїхали, да. А вони кажуть, вони отримують більше, ніж ми. Вони поїхали, отримали там переселень, гроші якісь, які видавала держава, а ми нічого не отримали, хоча ми залишились тут. Тому ми намагаємося їм допомагати, намагаємося вислуховувати їх і бути корисними для них. Наступне питання в мене складається з двох таких. Оскільки ви були свідком цих злочинів, Російської Федерації. Як взагалі не втратити себе, не втратити людяність? І друге питання. Я знаю, що у вас була цікава поїздка з цього приводу до Брюсселя. Розкажіть трохи про це. Ну, перше питання. Як не втратити людяність? Знаєте, до нас приходили росіяни в підвал і погрожували.
І ми бачили багато розстріляних машин і людей, які... Ви спілкувалися з ними? З росіянами, так. Да. Вони сказали, давайте сюди головного. Вийшов я і ще один дякон. Вони перевіряли документи і вони питали, що я роблю тут. Ми кажемо, ми людей намагаємося врятувати від пострілів. Вона каже, це не ми стріляємо, це ваші нацисти. Ага. І ну, такий випадок був, він погрожував нам. Але ми чули, що навкруги вони забирають телефони, ламають сім-карти, але коли вони прийшли до нас... Зв'язок був, якщо ти піднімаєшся кудись вгору, да, ти міг зловити, якийсь оператор один ловив. Угу. І він сказав, будете ходити у чорному, ми вас будемо розстрілювати. І ми багато, коли я виходив на вулицю, ми бачили багато людей, мертвих тіл, які були в чорному. Вони просто лежали там по 3-4 дні, бо їх там ну, нема кому було їх забрати. І вони сказали, що всі, хто носять чорну одежу, ті нацисти. Ну, якесь таке врозуміння у них було. Але, знаєте, нам дуже допомагала, я тричі на день проповідував. У нас в підвалі ми збиралися. А про що ви говорили? Я не знаю, ну, взагалі до війни я проповідував один раз на місяць, готувався до цього, але коли почалася війна, це було тричі на день, і я не міг підготуватися. Просто Дух Святий через мене промовляв до людей. А саме в ту хвилину, в той час, коли їм треба було щось почути, я казав їм дійсно те, що вони очікували. Те, що було актуально. Так, да, те, що для них було актуально. А, і навіть я ну, іноді не готувався взагалі, я просто казав, Господи, давай через мене щось скажи їм. Угу. І Господь говорив. А, тому ми співали, багато співали, ми розмовляли. Люди підходили, знаєте, вони боялись. Просто підходили, казали, можна обійму? Угу. Можна поплакати, можна просто постояти рядом. Ми казали, да, ми обіймали. У нас була команда десь чоловік, може 15 тих людей церковних. І 70% це були люди невіруючі взагалі, угу. які проходили ми. Ми казали, ми проходили, шукали бомбосховище і побачили світло в вашому підвалі. І ми зайшли спитати, чи можна залишитися у вас. Бо дуже було їм ну, страшно. І тому ми запрошували усіх. Навіть були такі хворі люди, які приходили і кашляли, але ми приймали, бо ну, не да. могли їм сказати, ну йдіть, шукайте десь інше місце. Тому, у вас було світло там, да? А світло було до 2 травня, а з 2 травня до 10 світла не було. І ці 8 днів, якраз ті 80 літрів, які я купляв пального, да, вистачило для того, щоб... Зранку 2 години ми використовували генератори, у нас своя скважина в церкві. І якраз за місяць до війни ми її полагодили, бо вона була зламана. І ми набирали воду всюди, де можна було набрати. Нас в підвалі було 167 чоловік. Тому ви можете собі уявити цей натовп і там туалети. Але все було чисто. Бо ми давали людям, у кожного була своя справа, і кожен займався своєю справою. І так відволікалися від того, що там відбувалося на горі. І таке свідчення коротке, як справлятися да, з тим, що не втратити людяність. Одна дівчина, коли вже закінчилася наша окупація, там ми вийшли, вона поїхала за кордон, і потім дзвонила і каже, я зараз не відчуваю того миру, який я відчувала, коли була у вас в підвалі. Це щось надприроднє. Так, да, там було страшно, там було дуже опасно, але я відчувала мир в серці. А зараз я в безпеці, але я не відчуваю того миру, який був там. Я хотіла би повернутися у той час. Це абсурдно, да, може... Ну, але романтично, насправді. Да, але ж я розумію, що Господь давав мир, і мир, і навіть коли росіяни пішли з підвалу, вони не забрали жодного телефону, вони не розбили, вони забрали одного хлопця, але вони потім повернули йому, правда, вибили зуби і зламали ребра, але він повернувся в живий.
то люди свідчили і казали, що ми не відчували страху такого, знаєте, ну, звірячого страху, да, коли да, ти боїшся. А ми казали, да, було якось незручно, да, трохи страшно було, але не було такого, що паніки якісь. Не було. І за півгодини до того, як спустилися росіяни туди, у нас один хлопець, Коля його звати, він зробив, він до війни поклав в машину акумулятор. І від цього акумулятора ми зробили гірлянди по всьому підвалі. І коли за півгодини до того, як вони прийшли, ми вмикнули світло, і все навкруги воно було вже світло. Бо до того ми використовували свічки. Ну, ви можете уявити, знаєте, таке полумрак такий. І якщо б вони спустилися, було набагато складніше сприймати цю ситуацію. Але Господь і в цьому, він все зробив так, щоб ніхто не боявся, щоб вони бачили наше обличчя, а ми бачили їх обличчя. Тому навіть в цьому Господь потурбувався про все. Тому ми спілкувалися з людьми, вони дуже відчували такі злість на росіян і все. Як ми справлялися з цим, ми не дозволяли людям читати все те, новини. Що новини. Да. І це дуже, як один із таких порад. Але воно ж вибухи, воно ж все одно дратує нервову систему. Зранку до ночі. Зранку до ночі. Іноді прокидалися зранку від того, що підлога, це підвал, і підлога, вібрація була по підлозі, і вони відчували, коли спали на матрасах, відчували, що матраси вібрують. Це так близько, воно все вибухало. Але ми не дозволяли читати новини, іноді ви жорстко забороняли. Mm-hmm. І люди займалися справами. Така порада і для нас зараз. Mm-hmm. Більше читати Біблію і менше читати новини. Ми не можемо змінити ситуацію, але ми можемо змінити себе. Коли читаємо новини, що який жах роблять росіяни, що там відбувається. І в нас багато злість. Да, емоції злість, дуже багато. Емоції переповнюють. Тому така порада – менше читати. А друге питання, що відбувалося в Брюсселі, мене запросили як свідка злочин, який розробила російська держава проти України. Я був як свідок, який пережив окупацію. Не всю, ми 10 березня вийшли з Бучі, але багато бачили, що відбувалося, і багато могли розказати. Це в Брюсселі був така виставка, арт-виставка Russia World Crimes. Вони розказували про те, що Росія зробила. І мета цієї виставки – притягти до відповідальності керівництво російської держави, щоб зробити їх невиїзними для Гаазійського суду, угу. Щоб якщо вони вийдуть в іншу державу, їх змогли заарештувати. Тому я був один із свідків, хто розказував про те, що росіяни зробили. Я зустрічався з людьми, спілкувався з людьми, розказував їм. Це було. З ким ви там були? Я сам їздив, але спілкувався з тими бельгійцями, які працюють в ООН. Тому так, я думаю, що Господь також використовує нас для того, щоб ми могли свідчити і бути корисними. Не тільки допомагати людям в їжі чи в якусь там одежу давати, але, знаєте, у мене була можливість виїхати за кордон, у мене троє дітей, у мене є віза, я міг виїхати навіть в Америку, але моє бачення цієї ситуації, що християни мають бути на тому місці, де Господь нас поставив. Якщо ми в Україні, ми маємо тут бути корисними для Господа. Це моє бачення, у кожного воно своє, але я живу за цим принципом. Що я слухаю, що Господь каже, і я залишаюсь там, де Він мене поставив.
А як зараз, можливо, ви дасте якісь поради, як зараз спілкуватися з людьми, які от пройшли, не у всіх були люди, які поруч могли б наставляти, допомагати, а які пройшли такий, вибачте, треш і отримали цей посттравматичний розлад. Як зараз з ними вести бесіду, як зараз їм служити? І чи потрібно, можливо, їм звертатися до фахівців за допомогою? З ними дуже важко спілкуватися. Дуже важко. Але перше, що треба зробити, це треба їх вислухати. Їм треба висловитися. Вони хочуть, щоб їх почули. Іноді проблема у нас є в тому, що ми не вміємо слухати. Не вміємо. Ну, ми багато чого можемо розказати, поради дати, але не вміємо слухати. Тому перше, треба їх почути. І фахівців, да, треба допомога фахівців, але їм треба також, їх треба познайомити з Богом. Це, ну, це моя думка, що люди, які проходять через стресові ситуації, вони мають проходити з Богом. Є психологи, є різні там фахівці, але фахівці не можуть допомогти так, як може допомогти Господь. Тому, наприклад, мої діти, вони зараз не згадують, не згадують, що відбувалося в підвалі. Навіть там ситуація така була, коли цей офіцер прийшов до нас, і він сказав, будете ходити у чорному, ми будемо вас розстрілювати. І моя донька, їй 4 роки, було зараз вже 5, вона сиділа на руках у моєї дружини, і вона десь була 2 метри від нього. І вона почула, що він сказав, якщо будете ходити в чорному, будемо розстрілювати. І вона була в такому розовому платочці, і вона почала плакати і каже, мама, ну я ж в розовому, ну він же мене не буде розстрілювати. І вона почала плакати. І ми думали, що це воно залишиться, так якось. Але зараз вона навіть не згадує про це. А ви згадуєте? Я не згадую, знаєте, зі страхом якимось. Я згадую з вдячністю, що Господь нас провів через це. У мене немає якогось такого. Я чую десь постріли, і я десь ховатися починаю. Ні? Ні, не починаю. Я не знаю. Господь нас провів. Всіх тих, хто були в підвалі, Господь так провів, що ми ніхто не ховаємося, не лякаємося якихось вибухів. І якось для нас це пройшло, я не знаю, Господь звільнив нас від пост такого... травматичного розладу? Так, да. І старшого сина, там така теж була ситуація, він військовий цей каже, якщо будете ходити по вулицях, шастати, ми будемо вас відстрілювати. І каже, там снайпер сидить у нас на криші, так що якщо буде, я не знаю, він сидів чи ні, але він сказав це. Ну, але перевіряти не дуже, мені здається, хотілося. Ну, там така ситуація, знаєте, 170 чоловік треба було годувати. Да. І там треба було вийти на другу сторону вулиці. І якраз вона прострілювалась. Угу. Ми чули іноді, як... І мені треба було в той будинок піти, забрати води там. Ми кип'ятили воду, бо треба було вода для чаю, там, для готування. І він підходить, син до мене, йому 13 років, Матвій його звати. Він підходить і каже, я не можу вже в підвал бути, я хочу щось робити корисне для церкви, для всіх. Я кажу, ну, я зараз маю йти туди в будинок і забрати води. Він каже, я хочу піти. Я кажу, ну, це трохи опасно. Він каже, я знаю. Я питаю, ну, ти все одно хочеш піти? Він каже, да, я хочу. Ми стали помолилися, і він... Я дав пораду, каже, дивись наліво, дивись направо. І бігом. І він зробив. Ну, і це його бажання було. І він приніс воду, яку і таке, знаєте, він подорослішав, але Господь зберіг всіх тих, хто були дані нам. 170, 167, і всі вони вийшли. І Господь всіх зберіг.
Тому так. Мені здається, що накопичилось у вас багато свідоцтв таких. Да, багато. Можна щось таке яскраве, де ви бачили надприроднє таке Боже втручання? Так. Це було 4 березня. До нас приїхала група людей. Їх будинки було знищено, бо росіяни прийшли на ту сторону. Вони прийшли ховатися в нас. І ось там до одної жіночки прийшла смс-ка, що є зелений коридор, що можна виїхати з Бучі. І вони підійшли до мене і питають, що, як ти вважаєш, можна виїжджати чи ні? Я кажу, ні, зараз не час. Ну, ми маємо слухати Господа, да? Він дає мир, коли треба щось робити, це мир на серці. Я кажу, не треба їхати, бо немає можливості. Вони кажуть, ну є ж смс-ка, треба виїхати. Я кажу, ні. Вони все одно вирішили їхати, зібрали 20 чоловік, 4 машини. Вони сіли по машинах, я кажу, давайте помолимося хоч перед тим, як ви поїдете. Вони кажуть, ну часу немає, треба їхати, бо часу немає. Позакривали машини, поїхали. І десь менш ніж за одну хвилину я почув канонаду. Така канонада була, стріляли з усього. Що можна було, ну ми багато вже чули, що його стріляють. Там і таке враження, що танк стріляв, гранати, пулемети стріляли, все стріляло. І десь через 2 хвилини приїжджають 2 машини, які їхали в другі. Я питаю, де перші 2 машини? Вони кажуть, немає їх вже. Я кажу, а люди де з перших 2 машин? Вони кажуть, ми не знаємо, що з ними сталося. І вони кажуть, зачиняйте двері, зачиняйте ворота. Ми зачинили, а потім десь через 6 хвилин приходять люди з перших 2 машин. Розказують таку історію. У нас вокзальна вулиця, ви знаєте про неї, там багато техніки було набито. От біля, десь 100 метрів від нас, якраз ця вулиця. І вони виїхали на трасу і повернули на цю вулицю, і прямо напроти них їхав БТР, російський. Він, не думаючи, просто вистрілив в першу машину. Це був джип. Попали в капот, в двигун. Перший постріл був туди, потім другий постріл туди. Машина почала горіти. Вони почали стріляти з автоматів. Вони відкрили двері, люди, які були там, і вони втекли. Там паркан був. Цілі, живі? Так. Да. А друга машина пішла з правої сторони, там у нас був такий БТР підбитий. І з правої сторони вона пішла, думала об'їхати там. А там просто їх пулеметом почали шити. Вони відкрили двері, повтікали теж за той паркан. А перша машина згоріла, а друга машина приїхав в БТР. Це, вони встигли втікти. І коли вони прийшли до нас, ніхто з них не був поранений. І це таке свідчення, знаєте, ну, я такий був емоційний в той час, бо ну, вони перше не послухались, а друге ну, таке трапилося. Я на них трохи покричав, але Господь зробив, ну, це надприроднє. Це стріляли, мені здається взагалі. Стріляли, із пушки стріляли, з пулеметів, і вони прийшли навіть не поранені, ніхто не був. І вони весь час, отой вже, який залишився, вони сиділи там. І через на наступний день вже прийшли росіяни до нас в підвал. Тобто вони знали, куди вони побігли. Ну, тобто така була ситуація. Але багато було ситуацій, коли Господь показував, я скажу так, кожен день, який ми там провели, це був день чудес. Не було такого. Ми сиділи, нудьгували, сиділи там, боялись. Кожен день цей день був чудес. Навіть коли перший день там магазин у нас був, його виносили, бо парадні двері, вхідні двері розбиті, були розбиті. І приходили люди і казали, давайте підемо туди і наберемо їжу, бо нам вже треба годувати всіх цих людей. Я кажу, ми не підемо, це мародерство, я не хочу в цьому бути причетний до цього. Вони там не всі зрозуміли, але потім нарешті там зголосилися, не підемо. І в той день зловили 3 людини. А на наступний ранок приїхали наші військові. Це ще були наші тероборонівці були там в Бучі. Вони приїхали і привезли нам цілий мікроавтобус їжі. Вони сказали, кажуть, ми знаємо, що у вас багато людей, ми знаємо, що вам треба їжа. Ми привезли. Вони відкрили, там було стільки всього, що ми, ну,
навіть не могли уявити, що можна стільки взяти було. Там і для дітей було, і для дорослих все було. Тому Господь навіть цьому показав, якщо ви залишаєтесь вірними, я дам вам те, що вам буде треба. І це було дуже велике свідчення для людей, які день до того були незадоволені. Вони казали, як це так, треба ж годуватися. І Господь показав, як він буде годувати. Тому іноді нам здається, що якщо я щось не зроблю сам, нічого не буде. Але ми маємо покладатися на Бога. І він зробить так, як нам навіть і уявити важко. Тому багато було ситуацій таких, коли Господь показував, що якщо ви будете вірити, довірятися, я проведу. Я зроблю все так, як я хочу. Бо нам іноді хочеться, знаєте, щоб Господь робив так, як я хочу. Як нам здається, що це правильно. Так, як я хочу, не так, як я. Рамки. Тому Господь показував. І це було надприроднє. Кожен день це був день чудес такий. Як ви ставитесь до патріотизму? Можливо, якісь якості українського народу, які вас вразили? До патріотизму. Це таке взагалі, знаєте, тема. До війни я розмовляв російською мовою, тому якщо ви чуєте, що я косноязичний, як Моїсей казав, да? Але для мене патріотизм – це не… Може, мене осудять, знаєте, але для мене це не там, держава, а я маю боронити. Це люди, які тут живуть. Я багато людей чув, які до війни розмовляли, говорили українською, і вони казали, ми патріоти. Але коли почалася війна, вони сказали, якщо була б можливість, я б звідти звалив. Ну, да. Оце не патріотизм. Я вважаю, що патріотизм – це коли ти залишаєшся, коли є можливість поїхати, а ти залишаєшся. Не для того, щоб якось себе зберегти, а для того, щоб людей, яких навколо тебе, ти можеш допомогти їм. Оце патріотизм. А коли ми кричимо, знаєте, там, за державу, за більше кричимо, а нічого не робимо, то треба робити. Оце мені здається найбільший патріотизм. Тому я патріот в тому розумінні, якому я бачу себе. Я патріот для людей, які Господь дав мені навколо мене. А як ви думаєте, які нам виклики принесе з собою перемога? Яка буде роль церкви у післявоєнний час? Перемога дуже буде складно нам. Я думаю, я знаю, що буде складно, бо люди по-іншому почали розуміти все, що відбувається навколо. Церква, моє бачення того, що церква – це місце, де люди зможуть знайти спокій. Бо багато вже страждають людей. До нас приходять дружини, чоловіки, які вже померли на війні. Діти, які залишилися сиротами. І я думаю, держава буде допомагати якось їм. Але… Мені здається, що це неспіврозмірно трохи з втратою. Да, вони раз допоможуть, а потім треба буде допомагати емоційно справлятися. Бо це не пройде просто за якийсь короткий термін. Це дуже довго буде. І ми, як церква, маємо бути готові для того, щоб приймати тих людей, спілкуватися з ними і приділяти їм час. Коли почалася війна, багато християн виїхали за кордон. І невіруючі люди кажуть, якщо християни виїжджають, то це вже зовсім біда. Вже немає ніякого шансу, ніякої надії, якщо християни поїхали. Тому така історія була, мені розповідав знайомий, каже, ми якось їхали, вже війна почалася, ми зібралися на день народження, зібрали речі якісь там, подарунки, поскладали в машину, і невіруючі сусіди побачили, і вони почали панікувати і питати, ви вже виїжджаєте, що нам треба теж виїжджати кудись? Вони кажуть, ні, ми тільки на день народження їдемо. Тому цей світ дуже дивиться на нас.
як ми реагуємо на ту чи іншу ситуацію. Якщо ми боїмося, то вони будуть боятися ще більше. Якщо ми не довіряємо, вони будуть не довіряти ще більше. Тому від нас залежить, як вони будуть сприймати. Цей світ, він на нас дивиться. Так. Христос так сказав. Вони бачать, вони оцінюють, вони дивляться, коли ми робимо не так щось. Вони теж це замічають. Тому для нас, християн, для церков, треба бути готовими, що люди будуть приходити. До нас приходять багато, в нашу Бучанську церкву. Багато питань, багато треба часу приділяти їм. І іноді не вистачає людей, які змогли би поспілкуватися з ним. Після зібрання збирається багато людей, у яких є питання, які хочуть просто помолитися, які просять якоїсь допомоги, не просто матеріальної, а спілкування. Їм треба спілкування. Тому церква – це якраз от має бути там, де вона є зараз, допомагати. Да. Ви мене взагалі сьогодні вразили від самого початку. І я пишаюся, що я з вами познайомилась. Це дуже приємно. І так само передайте вітання своїй родині. Наша страва готова. Да, дуже смачно виглядає. Спробуйте, я розкажу, як ми її готували. До пательні наливаємо олію, і коли вона закипить, додаємо рублену цибулю. Коли цибуля стане золотавого кольору, додайте часник. Додаємо також помідори, солимо, додаємо цукор та прянощі. Перемішуємо та вбиваємо до суміші яйця. Коли яйця готові, можна подавати. Нехай вам смакує. Вам смачно? Ну, слухайте, ви знали, що я люблю. Ну, я рада, що ми вгадали. Знаєте, Господь навіть в цьому, він знає, як нам годити, да? Я люблю дуже яйця, і тому ця справа дуже смачна. Я вам її поверну, потім можна буде без питань. Але я б хотіла задати вам останнє питання. Що б ви хотіли побажати нашим глядачам? Що я хочу побажати? Ну, багато чого. Багато чого нам треба буде зрозуміти. Багато чого ми вже зрозуміли. І я хочу, щоб ми повністю довірялися Богу. Наші глядачі – це люди, які, я думаю, знають Бога. А якщо ви ще не знаєте, вам треба його впізнати. Бо якщо ми не знаємо Господа, якщо ми не слухаємо Його, то дуже важко приймати рішення, які можуть змінити наше життя. Тому слухайте Його, слухайте, що Він каже. Слухайте, бо Він хоче, щоб ви були щасливі. Навіть в цих умовах війни ми можемо бути щасливі. Коли навкруги все погано, нам здається так. Але Господь сказав, щоб ми приймали все з вдячністю. Тому я щасливий. Я щасливий, тому що я можу служити Богу. Я щасливий, тому що я можу допомагати людям. Я хочу, щоб ви також були щасливі, коли ви будете допомагати. Це дуже важливо, коли християнин на своєму місці допомагає людям. Дякую за цю щиру таку розмову. Я просто в захваті, насправді. Просто війна показала нам героїв нашого часу, і я пишаюсь. Ну, я розумію, що ви можете скромно сказати, але лишитися зі своєю родиною і пройти той шлях, який ви пройшли, я вам дуже вдячна. Тому що це треба. Слава Богу, да. Це не я. Дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Наша славна армія за короткий час змінила мапу бойових дій. Наші хлопці та дівчата звільнили більшу частину Харківщини. І це тільки початок. Ми віримо в Бога і ЗСУ, і наша віра непохитна. Кожен з тих, хто мордував нашу батьківщину, має знати, що суд Божий та громадський не омине нікого. Бо воля народу – то те, що дано нам з неба. І, на жаль, це потрібно відстоювати такою дорогою ціною. З вами була програма «Кулінарний фронт» і я її ведуча Вікторія Німцева. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок. Пишіть свої коментарі та підтримуйте нас, натиснувши кнопку «Спонсорувати». Обов'язково поділіться з друзями посиланням на нашу програму. Країна має знати своїх героїв. Я прощаюся з вами до наступного тижня.
До зустрічі на кулінарному фронті!